тебе людиною? З моїм попередником, батьком Йожефом, ми завжди прагнули до того, щоб відносини між Закарпаттям та Угорщиною, між Угорщиною та Україною поглиблювати і зробити тіснішими. Звичайно, для нас мало велике значення доля закарпатських угорців, і знали, що їхня доля залежить від більшості, яка тут проживає, від українців. Тому кожен маленький крок, який ми зробили з метою, щоб закарпатські угорці почували себе тут комфортно і щоб не бажали від'їжджати своїх домівок. Я хотів би вас попросити і надалі дбати про зв'язок між Закарпаттям та Угорщиною, про зв'язок між Україною та Угорщиною. Мої прагнення завжди були чесними, прагнення Угорщини також є чесними, і на це можна розраховувати в майбутньому також. Я бачив своїм обов'язком, щоб на прощальному прийомі пана Салівський був тут особисто угорський посол і подякувати йому за його виконану величезну роботу. Від імені посольства Угорщини в Києві, але так я тут представляю угорський уряд, я думаю, можу спокійно говорити, що від імені Міністерства закордонних справ Угорщини бажаю доброго здоров'я. Коли я 2 роки тому приїхав сюди, то мені вдалося познайомитися з відмінним колегою. Цей зв'язок тримав і донині, і як ми знаємо, він уже буде зараз виходити на пенсію. Я думаю, що його робота заслуговує подяку. Я також хотів би тут на цьому місці йому подякувати. Дякую за ту можливість, що я міг разом з ним працювати. Але відкладаючи анекдоти, дякуємо тобі, генеральний консул, за ту діяльність, яку тут проводив на Закарпатті, вона була дуже успішною. І не кажу тобі, що з Богом, до побачення, завжди радо будемо тебе бачити тут, на Закарпатті. Задав вам запитання, що я, Бендрісу, встигаю за один день купувати трьох мероприятий. Саме такі відбуваються. Ви відповідь укидають те, що основники не можуть лісонтати, а що не могли відповідати. Я дуже дякую всім за те, що